після важкої хвороби помер відомий український політик Геннадій Москаль на 74 році життя. Про це повідомив народний депутат Микола Княжицький у Фейсбук в неділю, 17 березня. Після важкої хвороби помер Геннадій Москаль. Вічна пам'ять. Співчуття родині. Він займав багато державних посад, був справжнім патріотом і людиною талановитою, написав він. Княжицький додав, що під час Революції Гідності саме Геннадій Москаль попереджав журналістів телеканалу «Еспресо» про плановані напади на новостворений канал Майдану. А згодом оприлюднив плани влади Віктора Януковича про знищення патріотичних медіа. Геннадій Москаль народився 11 грудня 1950 року в селі Задубрівка Заставнівського району Чернівецької області. Генерал-лейтенант міліції, кандидат юридичних наук, доцент, народний депутат України.